Поки що ці хлопці у звичному цивільному вбранні прощаються з рідними та невміло виконують вперше почуті команди. Уже завтра вони опиняться у військовій частині, де із них протягом року виправлятимуть українських солдатів. У кожного свої причини йти до армії, про яку, кажуть, чули чимало. Та це хвилювання перед майбутньою службою не зменшує. Йду, бо мені потрібно по роботі. Там, де я зараз навчаюся, мені потрібна армія. Буду кіно, можливо, міліціонером, якщо вийде. Армія, не знаю, може трохи досвіду дасть. Розказували, що все добре. Що на початку вчишся, вивчаєш статут. Потім ти вже починаєш фізичну підготовку. Ну потім вже легше, можливо, буде. Вже як на цей, на дембель будеш ти. А зараз десь такого. Розказують, що добре. Щоб бути самим собою, і все буде добре. А відчуття зараз поки що мандраж, бо лишаю дім. Хвилюються також близькі та рідні, які прийшли проводжати хлопців. І сподіваються, що військо юнакам піде лише на користь. Ну, серйозніший, більш мужній. І все. Має повернутися чоловіком. Ну, зможділим, здоровим. Піде служити. Хтось може служити. Не чекали? Перших 17 весняних призовників із Тернопільщини чекає служба в Києві у військовій частині повітряних сил. 11 квітня 13 тернопільських хлопців поїдуть у Кривий Ріг, де служитимуть у внутрішніх військах. Не потрібно армію розглядати як те, що ви втрачаєте певний час на службу в Збройних силах України. Це не так. Насправді ви здобуваєте перевагу в своєму житті, в своєму дорослому житті. Шановні батьки, я розумію з відчуттям материнського серця, як вам сьогодні розлучатися на певний період з вашими дітьми. Я бажаю вам витримки, мудрості і терпіння. Обов'язково дочекатися їх живими і здоровими назад. Хлопці, тримайте гідно свою честь. До служби в армії призовники готові і фізично, і психологічно, запевняють в обласному військкоматі. Загалом цієї весни з Тернопільщини відправлять всього 350 юнаків, що приблизно вдвічі менше, як зазвичай. Стараються попасти всі. Зараз в нас проблем з хлопцями немає, проблем з набором немає. Бажаючих служити забагато, навіть, скажімо так, як є. Остання весняна відправка призовників на строкову службу у Тернопільському обласному військкоматі запланована на 16 травня.